Зниклих дітей в Україні правоохоронці відтепер шукатимуть і через соцмережі. Фейсбук і Нацполіція співпрацюватимуть за програмою Amber Alert. Про дитину, яка пішла з дому і не повернулася, повідомлятимуть людям у тому районі, де вона зникла. У світі такий підхід до пошуку практикують вже 33 країни. Подробиці у нашого Олександра Тущенка. Історія системи оповіщення Amber Alert почала ще 25 років тому в Америці, в штаті Техас. Зникла 9-річна Амбер, її шукали 4 дні, знайшли в річці мертвою. Вбиті горем батьки ініціювали загальнонаціональну систему пошуку. Відтоді в Америці, коли зникає дитина, всі радіо та телеканали дають оголошення, оповіщення отримують і користувачі Facebook. Інформація про зниклу дитину надходить до поліції. Правоохоронці повідомляють про це Facebook. Потім система розсилає повідомлення до користувачів, які мешкають у тому районі, де загубилась дитина. У будь-який час доби, бо головне тут оперативність. Перші 24 години після зникнення – найважливіші. Amber Alert was inspired by people who already used Facebook for this purpose. Програма Amber Alert Facebook була створена завдяки користувачам, що вже використовували Facebook з цією метою. Після зникнення дитини люди заходять на Facebook та діляться інформацією, сподіваючись, що це допоможе родині повернути дитину. Спільнота Facebook надає потрібну інформацію потрібним людям в потрібний час. Коли 27 жовтня 2019 року викрили 14-річну Ізабель у штаті Вірджинія, повідомлення отримали всі користувачі Facebook, які живуть у цій місцевості. Трьома днями пізніше Ізабель знайшли живою. Поліція затримала її викрадача, 33-річного чоловіка. Весь цей час він тримав дівчинку в лісі. Як демонструє світовий досвід, вчасне повідомлення про зникнення допомагає місцевій громаді активно долучитися до пошуку. Тільки в США з початку цього року більше 1000 дітей були врятовані завдяки Amber Alert. Працюємо над впровадженням такого інструменту разом із Facebook, ювенальною поліцією та кіберполіцією України. Дещо схоже до Amber Alert в Україні вже є сторінки в соцмережах волонтерських організацій. Поступає дзвінок. То первое, что мы делаем, быстро собираем информацию, ориентировку, где пропал, при каких обстоятельствах, когда у нас полностью готова информация, собрана максимально побольше всего, то мы ее размещаем в своей группе в Фейсбуке, вот у нас тут 5000 подписчиков. Потім ці підписники поширюють дописи на своїх сторінках, тож за кілька годин про дитину, яка зникла, дізнаються вже 20-30 тисяч людей. Щороку таким чином лише дніпровські волонтери знаходять 60 дітей. Олена каже, використання Amber Alert в Україні буде корисним, але якщо систему модифікувати. Должен бути такий доступ, коли чоловік сам лично це приложення закачував собі в свій телефон, а не насильно по місту жительства це розпространялася інформація, тому що це буде дійсно викликати роздраження. І справді, на офіційній сторінці Amber Alert у Facebook з'являються коментарі, в яких люди прохають, аби їм дали відпочити від повідомлень. Я б справді хотіла, аби ці сповіщення були запрограмовані таким чином, щоб вони не лунали серед ночі, коли я сплю. Я зараз відключила ці повідомлення, тому що вони будять, коли я маю йти на роботу рано. Чи буде така реакція в українських користувачів, покаже практика. Зараз обласні управління працюють по-старому, з Києва вказівки щодо порядку роботи з Amber Alert ще не надходили. Як тільки до поліції надходить інформація щодо зниклої дитини, одразу піднімається майже весь особовий склад. Виїжджаємо на місце, це, якщо велике місце, це патрульна поліція і слідчо-оперативна група. Збирається вся інформація про дитину, коло осіб, з ким спілкується, де навчається, і починається відпрацювання. Але ще один засіб пошуку дітей не завадить, каже Наталія Лазаренко. Лише цього року на Дніпропетровщині зникли 2000 дітей. Переважно дітлахи самі полишають домівку, і лише 1-2 випадки – це кіднепінг. Олександр Тущенко, Володимир Туркулець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».